Одного бійця поранено під Мар'їнкою. Там близько 5-ї вечора бойовики відкрили вогонь по українських укріпленнях. Такі дані штабу АТО за сьогодні, що ж до минулої доби, то 2 бійців поранено. Один постраждав унаслідок обстрілу біля селища Шуми, це Донеччина. Інший натрапив на вибуховий пристрій біля станції «Донець» на Луганщині. По позиціях українських бійців гадять із гранатометів та БМП. Найгарячіше було на Маріупольському та Донецькому напрямках. Гарячою була ніч і під Авдіївкою. Бойовики вдаряли там так, що українським воїнам довелося відстрілюватися. Та окрім постійних провокацій, не дає просвідку воїнам і негода. 3 доби поспіль тут безперестанно лє дощ. І земля в окопах перетворилася на суцільне болото. Нині в окопах на передовій можна не лише сховатися, а й добряче загрузнути. Багнюки стільки поробилося, що аж ходити важко. 3 доби поспіль тут безперестанно дощило. Земля в окопах перетворилася на суцільне болото. Скажімо так, плаваємо. Можна ласти вдівати. Є такі дні, що заливає, заливає. Ну це сьогодні трошки проще вже якось. Сонечко вийшло, вітерець продуває. Надіємося, що підсохне. Багнюка під ногами – то пусте. Бійці вже давно звикли. Кажуть, головне, що зранку розсіявся густий туман. Бо навіть у тепловізора не було видно, закрадається хтось чи ні. Ми не замічали явних проявів дороги. Ну, підступи походних появлялися, ну, робили прострілку і вони так особо близько, на близьке розстояння до нас не заходили. А от за ясної, як нині, погоди видність покращується з кожним днем. Фронтові хащі швидко скидають листя, і це на користь усім. І нам краще видно тут ту ділянку, яку ми повинні продивляти. Ну, і відповідно їм також розкриваються наші позиції, які ми просто готували на весну, на літо, тобто коли було зелено. Зараз вони розкриваються, ну, що будуть перепідготовлюватися позиції, тобто до зими, до погодних умов. У день тут традиційно спокійно. Щоправда, раптові вибухи чогось важкого зовсім поряд змушують напружитися. Втім, бійці заспокоюють. Це знищують те, що не вибухнуло. Це в нашій, виходить, військовослужбовці утилізують боєприпаси, які пролетіли з сторони противника. Які не розірвалися, вони становлять угрозу для нас, та саме для місцевого населення, яке тут колись буде обитати. У день стріляють мало та лише з легкої зброї. Натомість уночі більше є і калібр, і кількість обстрілів. Застосовують крупнокаліберні пулемети, прострілюють нас. Ну, роблять так, щоб ми дали їм відповідку. А часто відповідати доводиться, дозволяють? В більшості моментів ми терпимо, тобто ми просто наблюдаємо. Вже коли зовсім гаряче, да? Тоді дається команда і адекватна відповідь. Ось якою постає адекватна відповідь на передовій під Авдіївкою. Вночі бойовики гатили, аж поки українцям не урвався терпець. Слава Україні! Скільки вже таких гарячих ночей за плечима, не злічити. З цих окопів дехто з бійців не вилазить місяцями. А тому анонсовану президентом ротацію, передусім під Авдіївкою, бійці сприйняли на ура. Щоправда, радіють стримано. Я просто хочу там, ну, трошечки відпочити, побачити рідних і потім назад. Олексій Сімаков, Олексій Мироненко та Олександр Прозоров. Програма «Вікна СТБ».